Його матір збила машина, і 4-місячний малюк Вомбат залишився сиротою. Шансів вижити у дикій природі в нього не було. І тоді його батьками стали працівники одного з австралійських зоопарків. Малюк Джордж до нестями любить своїх рятівників і товаришує з місцевим кенгуру. Він готовий гратися з людьми цілими днями та з радістю дає чесати своє волохате пузце. Щасливішого вомбата немає у цілому світі.